Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Тема, я знаю, що більшість українців відзначаються тим, що коли ти тільки говориш слово «суди», «судова реформа», хто там ВККСВ, ВПР, всі такі «Ой, ну фу, ну як вона надоїла, давай краще, ну що-то інтересне, ну це ж нафіг треба». А потім вийдете в суд, «Боже, Таша, як так? Суддя з русським паспортом! Як? Відпустили вбивць дитини! Ай-яй-яй-яй! Опять какой-то суддя тварь напився бухой, убив нацгвардійця, а його відпустили! Що це коїться, людоньки?» Якщо так, де судова реформа? Де судова реформа? Ну от, друзі, слухайте, бо сьогодні нашим гостем стане пан Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», сам суддя в минулому, тому відповідно, а може і в майбутньому? Ні-ні-ні, сподіваюся, що ні. Чому? Насудився вже, дякую. А що ж так? Більше не хочу. А може в Конституційний суд зразу, а? Ні-ні-ні, дякую. Це, ну, це специфічна робота, це важлива робота, але, ну, давайте так, тут ще багато є роботи робити на тій позиції, на якій я зараз. Ну, я маю в перспективі років через 10, 15, 20. От поки точно не хочу, дякую. Ясно, ага, отак, значить, тільки критикуєте, да? А самі не хочете самі працювати? Самі робіть, а ви підіть попробуйте, пробували, це не просто, але якщо свою роботу, як і скрізь насправді, якщо свою роботу робити якісно, то тоді виходить. Я намагався включити тон судебно-юридичної газети, вони так, зазвичай такі статті, про вас вони тільки. У мене є багато коментарів стосовно цього видання. Власне. Да, не читайте цю газету, це вороги. А хто його читає? Насправді професійна спільнота, судді, прокурори, типу всі такі, вважають, у нас проблема з тим, що у нас немає практично на ринку нормальних судових медіа. І от вона певною мірою відображає, ну слава Богу, у нас на ринку є нормальні медіа взагалі, от, але з професійними реально проблеми. Зараз починають виникати деякі ініціативи, які слідкують за окремими судами чи десь іще, але це просто, ну прям це видання, яке було названо, це прям судова мафія. As it is. Добре, у нас дві головні теми, все таке вкусне, я прям не знаю, що почати, я шановному гостю дам право вибору. Дивіться, у нас дві теми, які хочете обговорити. Перше, звичайно, двіж в Верховному суді, новий голова Верховного суду. Uh-huh. Я б взагалі це назвав більшу тему «Портновський реванш». І друга тема – це вибори, голів, членів ВККСУ, і наскільки у нас є шанс на те, що 2500 суддів, а це, по-моєму, мінімальна кількість вакантних місць суддів по Україні, які зовсім скоро будуть обиратися, це так, на секундочку, майже половина. Так, це десь відсотків 40. Да. А їх може стати більше, тобто їх може бути десь 1003, тобто це майже половина всіх, реально майже половина всіх. На секундочку, друзі, щоб ви розуміли масштаб процесів, які зараз відбуваються. Так з чого почнемо? З Верховного суду чи з ВККСУ? Не знаю, як от... Пане Михайло, вибирайте, все. Ви гость, ви рішаєте все. Давайте з Верховного, бо це більш нашуміле, та? Тобто ми все-таки, мені також трохи шкода, що ми говоримо про це тільки тоді, коли щось сталося, а не тоді, що можна, на що можна звернути увагу, щоб не сталося. Угу. От перше, давайте про сталося, а друге про те, що треба робити, щоб ні. Ну тоді про Верховний суд, очевидно, я нагадаю, що в 17-му далекому бородатому році був такий цікавий орган, який називався Громадська рада доброчесності, який виносив вирок по пану Князєву і по новому голові Верховного суду. Висновок, пробачте, да. Де було сказано, що вони викликають дуже великі питання. Ні, по новому голові просто недоброчесний було чітко винесено. Тимними всі забили болт, людішечки стали членами Верховного суду, а тепер всі дивуються, чому, як же ж так, Князєв став цей. Але у мене питання навіть не про це. Дивіться, якщо чесно, у мене є одна дуже конспірологічна теорія, от не знаю, чи ви зі мною поводитесь. Тобто, я вважаю, що Князєв, все понятно, я не сумніваюся, що НАБУ його правильно спіймало і так далі. Але я тут ще бачу ще один момент конфлікту, наскільки мені пояснювали розумні люди. У господина Князєва були дуже серйозні конфлікти з господином Смірновим. Який у нас заступник голови Офісу Президента, ліпший дружок Андрія Портнова, і який у нас судову структуру влади курує. І от ходять неприємні чутки, що так легко у НАБУ вдалося все це зробити, і так їм всім допомагали всі, все так було добре, тому що дуже хотів Офіс Президента поміняти голову не тому, що Князєв хороший, а тому, що просто Князєв не свій.
князів був недороговороздатним. Але і при цьому ще, як говорять розумні люди, цілком можливо, чувак вирішив заробити на Живаго. І за абсолютно насправді рішення, яке він і так мав винести, не пришли, сказали, ні, чувак, ну тут треба, ти ж розумієш. Ну, типу, ну а Живаго, ну да, так, так теж, ну на. Ну і все. Наскільки вам така теорія? Вона цікава. Mm-hmm. І вона би мала право на життя, якби операції НАБУ з по князеву не було вже щось, якщо я не помиляюсь, півроку чи скількись. Та? Тобто навіть якщо уявити, що на нового голову НАБУ, з нього там, як журналісти кажуть, більше є зв'язків, значить, з Офісом Президента, ну і вони там деякі підтверджені з них, принаймні з колишніми посадовими особами Офісу Президента і так далі, і так далі, і так далі, то яким чином на нього могли вплинути зараз, якщо його призначили там пару місяців як, так? А на нього, на Гізоуглаву. Щоб він... А на Гізоуглаву, ви вважаєте, є в офіса прям, ну, прямий вплив? Наскільки мені пояснювали, знову ж таки, я не стверджую, що це так є, але мені пояснювали розумні люди, що пан Гізоуглава останнім часом знайшов дуже добрі, теплі стосунки. Згадайте з ким? З Андрієм Єрмаком. Ага, дивіться, я не... Це так, чутки, брудні. Плітки. Я не готовий, ми не займаємося НАБУ, я не готовий там... Без питань. Да, просто не знаю, чесно скажу. Не питань. І тому ну, в нашій голові все ще НАБУ інституція, яка є незалежна, яка робить речі хороші, яка розслідує, яка показує, що реально untouchables для них, ну, принаймні, на рівні голови Верховного суду немає, так? І це, тобто, недоторканих. І це, ну, як кажуть, найбільша риба, яку піймало досі НАБУ. І це добре, що ми, і там, дедалі більшу рибу вони ловлять, та? І це хорошо. От, куди воно піде, ну, тобто, є багато всяких різних теорій про те, як зараз, що відбувається. А чому йому знизили, цей, господи, суму застави князів? От не знаю, це треба запитувати. Ну, тобто, спостерігачі, які, ну, там, Валько Вадим, наприклад, який слідкує за ВАКСом, трохи знизили застави, там, 100 з лишнім. До 70. До 70 чи 75. Ну, якщо б знизили там 100 до 10, це, ну, там виникало б питання. Якісь, треба читати мотивацію суду, чому вони вирішили так зробити, я чесно скажу, цього не робив. Тобто, ми не бачимо в цьому великої проблеми, тому ми це не заглиблюємося. Коротше. В цілому про князів. Коротше, да, в цілому про князів. Ми казали, абсолютно правильно ви згадали про Громадську раду доброчесності. Ви у мене на ефірі просто були в 17-му році. Ага. На каналі ще Еспресо, коли я працював. Ну, от. Я прямо, як сьогодні, пам'ятаю, що ви тоді говорили. Чудово, це класно. На жаль, не пам'ятають багато хто, от не пам'ятають тих дискусій, і особливо наші і міжнародні партнери, та й суспільство. Можливо, ми кричали, ми казали, може ми недокомунікували. Та нікому просто справи до вас немає. Можливо, оце може. Що це суди, йдіть нафіг, нікакого рейтингу. Причому, що суспільство, що міжнародні наші партнери, які насправді є, от без них би 95% тих реформ, про які ми говоримо, не сталося б. Вони тоді, ну, просто наділи всі рожеві окуляри і сказали, слухайте, найбільш прозорий конкурс, Верховний суд, ми казали, ребята, Богдан Львов, 50 годинник по 50, по 20, по 50 тисяч доларів годинники, незрозуміло звідки квартири, незрозуміло звідки оці всі речі. Російський паспорт. І потім з'ясувалося, що в чувака, який просто повінця, вибачте, зашкварений, в нього ж і російський паспорт. Вау, як так відбувається? Якого потім прогресивна голова Валентина Данішевська сама запропонувала собі в заступники. Тому що всі кажуть, ні-ні-ні, тепер версія така, Верховний суд класний був, але от до неї питань нема. Вибачте, хто, ну, її хтось за язик, ну, тобто, ну, з усією повагою, так? Тобто, це не був конкурс, насправді, це була ширма. Хто проходить, хто не проходить, вирішували, ну, не в Вищій кваліфкомісії суддів. Ці люди були статистами здебільшого. І маємо зараз результат. Як мінімум, нагадаю цифри, як мінімум, біля 25% були негативні висновки Громадської ради доброчесності. Це громадський, але передбачений законом офіційний орган оцінки доброчесності суддів. На який поклали з прибором! Абсолютно. Пан Козяков, привіт, колишній член ВККСУ, так? Але весь політичний бомон тоді, тобто це ж не він був decision-making, не він визначав, що так буде, так? Визначали, що так буде хтось іще. І ми тоді казали, не вистачає прозорості, не вистачає здорового глузду, господи, прости. А ще побільше, ніж половині, була негативна різного роду інформація, починаючи від, а можливо, закінчуючи, ну, досить великою кількістю інформації, просто вона не дотягувала по наших критеріях до прям висновку. Та, і по Князеву, наприклад, була інформація про те, що як тільки він став суддею, ще не Верховного суду, а окружного місцевого,
В його тестя почало з'являтися майно, ну причому досить активно і досить багато. І ми на це звертали увагу. У нас ж не прокуратура, ну ми, громадська рада доброчесності, я тоді в складі був. І ми не могли з'ясувати всі обставини. Але в Вищій кваліфкомісії суддів тоді було 6 поверхів, там 200 чи 300 людей стафа, купа можливостей, купа офіційних статусів направляти звернення до будь-яких органів, і це можна було б з'ясувати. Більше скажу. З 18 осіб, які приймали рішення по оцьому поживагу, та в Великій палаті, дві третини, 12, мали або висновок, або негативну інформацію від ГРД. Тобто троє мали висновок, 9 мали негативну інформацію. Якби нормально тоді поставилася ВККС до оцінки цієї інформації, дуже ймовірно, нікому було б просто приймати це злочинне рішення. Тому, ну, от така картина, друзі. Ну, чекайте, ще ж немає рішення суду, раптом виявиться, що він нічого не давав. Раптом виявиться. Я вирався, до речі, про те, що він розклав спеціально перед адвокатом, казав, що типу ми розкладаємо, чи перед іншими особами, що ми розкладаємо по стількох то пакетиках, нібито для того, щоб вплинути на стільки то людей. А насправді там вплинув на дуже невелику частину. Та? Ну, а чого, а для чого платити за безплатно то, що і так нібито мали би винести? Та? Ну, як мені пояснювали, ви знаєте, Леоніда Маслова, я думаю, це адвоката відомого українського. Він каже, що, в принципі, теж справа... Теж колишній колега по громадській раді. Так, власне. Він каже, що справа для Живаго, насправді, що найбільш та іронічна в цій історії, вона була виграшна. Верховний суд мав приймати рішення якраз на користь Живаго. А це ж є такі, це ж є такі судді, це фантастика. Це наші стандарти доброчесності наших українських суддів. Ну, це ще донедавна. Це принаймні, коли я... одні кажуть... Ні, чекай, ж це чесний суддя. Як це означає брати гроші за законне рішення? Я, якщо, типу, закони я і так ухвалю. Ні, якщо там треба десь чуть-чуть під цей вод, ну, то да, звісно, да. Інший каже, ні, чекай, як це брати гроші і порушувати закон? На закон я ніколи не винесу, я ж чесний суддя. Я буду завжди по закону. Ні, якщо хтось хоче спасіба сказати, типу, ну, за законне рішення, то я, хто ж про. Тобто категорії чесних суддів, друзі, у нас дуже багато. На жаль, дуже невелика частина із суддів вже, вибачте, сертифіковано такі, які, як, наприклад, Лариса Гольник, які, коли бачать корупцію, її рапортують і з нею борються. Правда, потім з ними борються, і це робить їхнє життя точно непростим. Але вони є. І є ще, я підозрюю, просто досить велика частина, умовно, я не хочу казати сірих конячок, просто людей, які роблять свою роботу, і насильно висуваються, і навіть не обов'язково задіяні в якихось корупційних речах. Просто питання, яку ми їм даємо систему координат і систему стимулів, так? В десятиліттями до сьогодні, можна сказати, чи до вчора, було таке, що за хороше били по голові, за незалежність, за те, що пропортуєте корупцію, за те, що не ведетесь на вплив голів судів і інших осіб з різних всяких кабінетів. А за порушення закону, якщо тобі сказали, там, скажи на чорне-біле, але це потрібно якомусь дяді, за це, навпаки, ніхто нікого не звільняв, тому що так комусь потрібно. І далі потрібні такі судді, які будуть виконувати в будь-якій команді будь-що завгодно. Тепер, власне, чому ми займаємося, ми вже трохи чуть-чуть переходимо в сферу, в друге питання, та? Може, не до кінця, але чому настільки важливі ці органи суддівського врядування, як вони називаються, Вища рада правосуддя і Вища кваліфкомісія суддів? Бо одна якраз карає за погане і має карати за погане, а працювало до того навпаки. Зараз оновлений склад, у нас є до них претензії, вони, не можна сказати, що там вау, агенти суперзмін. Але їхня практика вже відрізняється якісно від практики. Зараз я вас попрошу список відкрити, про всіх пробіжимось. Від практики попередніх. Вчора був обраний новий склад Вищої кваліфкомісії суддів, про це ми ще поговоримо сьогодні. Я єдине, ще, якщо можна, вибачте, про Верховний суд, я просто хочу, окей, ну з Князєвим, що, іде суд, хай доводить, може він у нас найчесніша людина, хто ж його знає. Ну вже, тут таке, є суд офіційний, є суд Божий, та є суд народу. І ну, якби ті речі, які опубліковані були, та і представлені на, ну мені здається, мало. Тобто ті докази, які вже були зібрані, про які ми знаємо, ну там мало залишається маневру, що таке має статися, щоб переконало суспільство в тому, що насправді це все придумали, чи це страшний план, я не знаю, когось там з офісу, будь-якого насправді. Ну, факт залишається фактом. Хто б ти не був, з ким би ти не знайшов, які би не були, якщо ти взяв 27 мільйони доларів як хабар. Але місце тобі от там, де зараз пан Князів. Туди його в качельках, говориться, це таке. Але мене от дуже сильно хвилює те, що відбулося надалі. Тобто, ну хорошо, Князів ясно, спіймали, молодці. Але тут не проходить буквально кількох днів Верховний суд, причому з урахуванням голосів людей,
які в будь-який момент часу, я так розумію, можуть бути оголошені підозрюваними по справі, у яких були обшуки теж по справі Князева, швидко, без конкурсу фактично, голосує за нового очільника Верховного суду. І ним стає людина, яку, ну я навіть не знаю, як пояснити, тобто, якщо по Князеву, те, що сказав пан Жернаков, були сумніви, то ця людина ще тоді, в 17-му році, отримала чіткий висновок. Недоброчесний суддя. Ага. Я нагадаю, якщо ви забули, друзі, це унікальний персонаж. Окрім того, що він дружок Портнова, це понятно. Це людина, яка ще до Портнова встигла. В 2003 році, вдумайтесь, відпустити на волю господіна Пукача. А якщо ви забули, хто це, я нагадаю, друзі, це людина, яка є фактично, ну, формально визнаним уже тепер вбивцею журналіста Георгія Гонгадзе. І після того, як цей суддя випустив його на волю, Пукач тут же втік і 6 років переховувався від органів правопорядку. На секундочку, знайшли його абсолютно випадково. І от саме таку людину, дружка Портнова, кстати, нагадаю, в офісі президента суддівську сферу керує Смірнов. Людина Портнова, ну, не, може не Портнова, але ви викормиш. І ще є Олеженька Татаров, теж не чужа зовсім людина Андрюша Портнову. І, чесно кажучи, мені трошки стрьомно стає, бо це виглядає як просто, що господа із Офісу Президента беруть дбайливенько всі схемки Портнова і просто їх пересивують під себе. Я правий чи ні? На додаток до тої інформації, от, яку ви оголосили... Це ж від вас, я такий розумний, бо вас читаю. Так, окей, дякую. Дякую за це. Є ще, до речі... Там зараз, зараз, теж виборить. 86 коментарів тільки під цим одним постом, і жодного я не знайшов про те, що щось, ми сказали не так. Це просто, тобто в 2011 році він став суддею... Яке його прізвище нагадаєте, будь ласка? Станіслав Кравченко. Кравченко, да, його звати. Він став суддею, потім заступником голови створеного Портновим якраз в 11-му році Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. Чого його створили? Тому що Верховний суд України на той момент Портновим не контролював і вирішив підсилити, була реформа судова Портнова, вирішив підсилити і зробити фактично ще один, ще одну прослойку перед Верховним судом, на якій, насправді, 99, чи скільки, дуже багато, величезна кількість касаційних справ і закінчувалося, до Верховного майже не доходили, такий закон зробили. І спеціально створили ще й цивільний кримінальний суд, і напхали туди своїх людей. Один з них виявився пан Кравченко. Має висновок Громадської ради доброчесності через те, що не декларував майно, а також частину майна, а також... ухвалив рішення, яке потім ЄСПЛ визнав порушенням прав людини і збрехав про це в декларації доброчесності. Написав, що не ухвалював таких рішень. Охрініть. От. А став головою він чому? Тому що, зокрема, тому що суддям пообіцяв, відповідно до інформації, яку оприлюднила Наталя Соколенко, наша також колишня журналістка, наша колишня колега з ГРД, пообіцяв суддям квартири безкоштовні, тому що от немає зараз проблем в країні інших, ніж суддям отримати безкоштовно. Скільки у них зарплата середня в місяць у Верховному суді? Залежно від стажу і там різних інших обставин. 200-300 тисяч гривень. Бідосики. 200 тисяч. А це скільки в доларах? Ну це кілька тисяч доларів. Скільки? 5? Чотири. Тобто попрацював рік, і ти і так цю квартиру купиш? 5-6. Ну так. Тобто, це ще, мені здається, все ще навіть закон передбачає, що щось ти маєш право на те, що... Ну, тобто, це розсадна корупція, це рудиментарна норма закону. Можна казати про те, що судді, так вони ж так мають, вони обговорюють. Але уявіть собі, тобто судді говорять не про те, як нам очистити систему, не про те, як підвищити довіру, не про те, як захистити права людей. Головне, що суддів хвилює, чи забезпечує їм новий голова квартири, чи не забезпечує. Клас. Що це таке? Да. Що це за голосування? Насправді дуже показове, дуже класне голосування. Цим прям Верховний суд дав нам офігенний пас, вибачте на слові. І всім. Уже довів не то, що поза всяким сумнівом, як кажуть в кримінальному процесі, що вони, вибачте, ті, хто вони є. Тому що якщо раніше був імідж, до Князєва був імідж, що який Верховний суд, ну там може якісь нюанси, знаєте, але ця громадськість, вона завжди перебільшує, максималісти і так далі. Хоча ми їм казали, чуваки, 80% там, ну типу, є проблеми, а по 25% не то, що ну там сумнівів просто немає, їх підпускати до суду, на гарматний вистріл, окрім як на лаву підсудних, в принципі, не можна. Проігнорували все тоді, Бог з ним. Тепер
стався князем, все такі, ох, нічого собі, як же це голова Верховного суду Брехта. А не нагадали, так, а як такое? А як це так? Да? Потім виявилося, що вже в 3-4 суддів знайшли реально гроші, вже мічені, тобто з тих там нацяти, тобто до них він доніс принаймні. І вони голосували за нового голову суду. Так, да. І найцікавіше, тобто ще скількість суддів замішані, і тут же всі кажуть, чуваки, вибачте, шановні судді Верховного суду, how about ми зараз не будемо нікуди спішити. Вважаєш, всередині суду є точно люди, які в цьому замішані. Mm-hmm. Ми не знаємо ще хто, на що вибираєте так швидко нового голову. Mm-hmm. І яка була би, якби це був Верховний суд, який хоча б здоровим глуздом, у яких хоч трохи окей. Вони би сказали, по-перше, або давайте почекаємо, з'ясуємо, хто це. По-друге, давайте, навіть якщо окей, можна казати, закон дає місяць на те, щоби, і так це не дуже багато, скільки буде тривати слідство, не зрозуміло. Давайте виберемо когось, до кого взагалі претензій немає, не було навіть ні інформації, нічого, просто на всякий випадок, щоб не виглядати, вибачте, ідіотами перед усіма. Портного викличем, да? 108 голосів із 148 вибирають сертифікованого корупціонера, судову мафію і представника суперстарої судової системи. Тобто оце вам реальний показник 108 із 148, це скільки? Це десь відсотків? Ну, абсолютно більше. Це так, це більше 2/3. От нового і не нового в Верховному суді. І що робити тепер? І це насправді дуже класний пас, тому що якщо раніше ЄС перший був, хто казав, і наші міжнародні партнери, ні, ви що, це Верховний суд, його не треба далі реформувати. Такі були спроби в 2019 році розполовинити його там і так далі. Наскільки вони були правильні, можна довго дискутувати. Коротше, вони тоді казали, ні, ви що, це ж дуже новий суд, ні в якому разі його не можна трогати. То тепер вони перші питають, кажуть, хорошо, яка євроінтеграція з таким судом? Про що ви говорите? Mm-hmm. Що нам треба зробити для того, щоб... І ми вийдемо буквально там днями, у нас вже є концепція, можна сказати, ми її оформимо, прилюднимо і розкажемо, що треба з цим робити, тому що не може так далі бути, що 108 людей голосують просто за оце, і ми розказуємо, що це наш Верховний суд, з яким ми йдемо і просто. Може, як виявляється, може. Питання, на якому ми закінчили першу половину програми, то от в цьому просто фірічному новому голові Верховного суду і голосуванні за нього такому. Що це таке? Це просто суддівська мафія намагається себе зберегти. Чи, знову ж таки, ми будемо, от чому я от починав з тієї конспірології про Смірнова, Татарова і так далі, що це, грубо кажучи, такий дуже добрий спрут, тому що, ну, давайте не забувати, Портнов дуже багатьох цих людей підняв, комунікував з ними, їх там кудись розставляв, відповідно, чому би, окей, сам Портнов зараз в Відні сидить, ну нічого, є Смірнов, Татаров, які прекрасно, чудово себе почувають в офісі президента. Власне, чому би, знову ж таки, господину Єрмаку, який є колишнім радником Ельбруса Тедеєва, депутату від партії регіонів, не просто не відновлювати ту модель, яку він і так прекрасно бачив, що вона робить, працювала до певного моменту, як годинник, я б навіть сказав. Чи це я просто накидаю на вентилятор? Як мінімум, давайте так, давайте відкриємо те, що було в відкритих джерел. Угу. Даруйте за тавтологію. Пан Смірнов, згаданий вже, відкрито говорив про те, що треба реформувати Велику Палату, угу, от це все. Тому що треба щось там, щоб суд ставав судом права і так далі. Ситуація в тому, що цю Велику Палату, про яку йде мова, офіс не контролював. Також ще раз кажу, незрозуміло, поки що підтверджених є, крім Князєва, там ще троє-четверо суддів, тобто зараз намагаються поширити меседж, що вся Велика Палата ужасна, її треба переформатовувати. Да. З чотирьох претендентів на голову Верховного суду троє з чотирьох говорили про те, що треба переформатовувати Велику Палату, в тому числі обраний суддя оцей, пан Кравченко. І це насправді те, що спробують зіграти прямо вже. І вже якийсь є нібито законопроект, погоджений, чи принаймні обговорений на комітеті з правової політики, про те, що щось там треба робити з Великою Палатою. Ну, це ж не співпадіння. Ні. От, і не збіг. Тому зараз треба з цим бути дуже акуратним. З Великою Палатою нічого поки не треба робити, поки ми не з'ясували всі обставини, поки слідство її не з'ясувало. Я впевнений, що там є низка суддів, які точно в цьому участі не брали. Ну, бо такий профайл їх, так? Тобто, що доброго, до речі, зробили тоді з реформою Верховного суду. Я думаю, також політично, з усією повагою до бекграунду цих людей, їхнього здобутку. Просто, щоб сказати, дивіться, так ми ж оновили. З тих, хто брав участь у конкурсі, взяли реально хороших, невелику частину, але там пару десятків там хороших адвокатів, науковців, щоб показати, також ж дивіться. Тобто показати їх, поставити їх наперед, а сказати, от який у нас класний тепер Верховний суд. І насправді вони є всередині, вони є також в Великій Палаті. Ну, я не знаю, це, напевно, це апокаліпсис і друге пришестя буде, якщо ці люди ще будуть замішані в чомусь.
От, тому та, з цим треба зараз бути дуже акуратним і не віддати. Тому що пішла, то, що пішла реакція, то, що це реакційна історія в Верховному суді, то, що Князєв насправді вважався типу представником і ставленником прогресивного крила, і багато хто так вважав, і ми в тому числі, ну, тому що не було підстав, на жаль, чи на щастя, коротше, не було підстав вважати інакше, він дійсно якісь ідеї пропагував, і він стояв на проти того, щоб щось реформувати в Великій Палаті, навпаки, хотів зменшити вплив оцих голів судів, в тому числі Кравченка, касаційних судів, тому що і ми всі думали, що це хороша ідея, тому що Верховний суд має бути більше одним судом, на сьогодні це 4 суди, насправді, тобто це дуже косметична реформа, яка відбулася. І тому, ну, тому він також був незручний теперішній політичній владі. Якщо його тепер там немає, і там є людина, яка, ну, скажімо так, набагато більш, мені здається, схильна до компромісів чи домовленостей з політичною владою, то є дуже великий ризик політизації всієї інституції подальшої, ну, і її деградації, фактично, захоплення. Ну, тут я вибачаю, ну, я журналіст, я можу собі дозволити ярлики розвішувати. Чи можна це назвати словом «портновський реванш», щоб закрити цю тему? Реванш «портновський схем». Я би не хотів, знаєте чого? Портнов, мені здається, набагато більше... Тобі надавав ваги, ніж він... Так. І це одна з його тактик. Тобто, коли ми, чим більше ми повторюємо прізвище Портнова, попри те, що якщо люди з ним пов'язані, це правильно робити. Тим більше, я не думаю, що це прям реванш, тим більше Портнов, знаєте, він десь іще, тобто є, як олігархи у нас деякі зникають, а деякі, можливо, з'являються чи з'являться, да? Точно так само у нас відбувається не то, щоб реінкарнація, а відхід якихось одних суддівських бонзів мафіозі і з'явлення якихось інших. А що з Богданом Львовим, скажіть, будь ласка, Львов і Вовк, звісно, підвищений, Аблах. Слухайте, підвищений в повітрі. Львов, це погана історія також для української держави. Тобто Зеленський не забирає? Поясню, не забирає в нього громадянство. І я не знаю, можливо, люди, які якраз по цьому профілю вже згадані, також до цього рішення причетні. Що відбулося, нагадаємо? В Львова знайшли російський паспорт. Це суддя Верховного суду, нагадаємо. Та, в суперкорумпованого чувака, про якого знали ще в 17-му році, що він суперкорумпований, знайшли російський паспорт. Тоді Князєв, до речі, прийняв правильне рішення, відрахував його зі штату, тільки офіційно підтвердило СБУ громадянство, тому що за Конституцією не може, прямо заборона є. А Конституція має норми прямої дії. Да. І, ну, правильно зробив. Тобто він за Конституцією більше не є суддею. Що робить суддя в штаті суду на посаді судді? Не суддя, точніше. Все, до побачення. Але Львов подав до окружного адміністративного суду міста Києва тоді позов про на 200 з лишнім там сторінок, де він пояснює, чому це все було зроблено погано. І ОАСК ліквідували, передали це в тепер Київський окружний адміністративний суд, юрисдикція якого на область поширюється. І Київський сьогодні, стало відомо, принаймні, коли ухвалили, я вже не можу сказати, але днями, мені здається, чергове жахливе рішення. Тобто він вже перетворюється потроху на новий ОАСК. Чому? Тому що йому передали повністю компетенцію ОАСКу. І це природній процес, мені здається. І судді там просто трохи менш відомі, але, ну, мені здається, там не менш цікаві, назвемо це так. І я не маю сумніву, що імовірний сценарій є повернення просто через цей суд Львова назад. Попри те, що в нього і російський паспорт. А як це можливо взагалі? А скаже, наприклад, відкриє справу, суд скаже, дивіться, не там кома стоїть, неправильно процедурно це було зроблено, а взагалі, хто встановив факт, що в нього є громадянство? Ну, СБУ. А це думка СБУ, звідки в нього СБУ, а надайте документи, а тут ваш також в цих документах якось щось не так. І все. І в нас людина з російським паспортом знову заїжджає на білому коні в Верховний суд і все таке. Єдиний спосіб цьому запобігти – це забрати в нього українське громадянство. Бо не може бути без українського громадянства суддя суддей. Чому Зеленський цього не робить? Уже скільки місяців? Я не знаю, це можна запитати от посадових осіб відповідних. Ну, самого Зеленського я розумію, що, можливо, йому є що робити і так. Але я нагадаю, що в інших випадках... Коли з'ясовувалося громадянство іншої держави в інших осіб, займало, наприклад, всі процедури займали 2 дні після отримання такої інформації офіційної. Зараз, ну, вже кілька місяців пройшло. Петиція набрала Аліни Михайлової, керівниці медичної служби Вовків да Вінчі.
і депутатки Київської міської ради. На той момент, мені здається, рекордно швидко набрала голоси про позбавлення Львова громадянства. Далі відписки відписує комісія про громадянстві, Офіс президента. Ну, тобто, так, ну, а чому? Один на одного перекидає. А чому? Я не розумію. Він комусь корисний, він комусь треба і отримає таке прокарі. Ну, я думаю, що це треба запитати, знову ж таки, посадових осіб Офісу президента. Ясно. А що з Вовком? Абловим. З Вовком суддею, з Абловим, всіма суддями АСК. Історія така. ОАСК ліквідували. Але як суд, як юридична особа, він продовжує існувати, і, до речі, вони б'ються, подають позови, тобто затягують максимально цей процес, продовжують отримати зарплату в цьому суді, тому що вони в штаті і далі офіційно, і продовжують бути в системі України суддями. І тут чому важливо? Їх не можна просто так взяти і суддю звільнити з посади, і це насправді правильно. Тобто хорошого суддю має бути звільнити складно, але поганого суддю має бути звільнити можливо. І для цього нам знову потрібні ці два органи: Вища рада правосуддя і Вища кваліфкомісія суддів. Тому що зроблено це може бути в двох випадках, в трьох: вирок суду, звільнення через Вищу раду правосуддя. Так. До вироку суду я не знаю, коли ми дійдемо, чи дійдемо колись взагалі, тому що там теж все складно, вони затягують ці процеси і так далі. Друге, дисциплінарне провадження Вищої ради правосуддя. Так. Тут нюанс. Тому що Вища рада правосуддя в більшості своїй чомусь думає, тому що закон написаний. Ну, закон насправді написаний досить чітко, але вони строки, 3 роки, які спливають дисциплінарного провадження, після якого не можна суддю звільнити, рахують з моменту подачі, а не з моменту. Ну, коротше, є правило про те, що вони зупиняються, ці справи, але є частина членів Вищої ради правосуддя, які думають, що строки давним-давно пройшли. І це цим вони фактично, ну, дуже сильно підвищують шанс цих осіб на те, що вони підуть з почестями за величезну пенсію з наших з вами грошей судової системи, а не, вибачте, з Вовчим кутком. І третій спосіб – це провести нарешті їм кваліфікаційне оцінювання, яке передбачено ще в 2015 року. І цим якраз займається Вища кваліфкомісія суддів, яку вчора створили. І тут також питання, коли вони за це візьмуться, чи першочергово. Це, до речі, буде дуже, дуже такий лакмусовий папірець також для них. І також тут незрозумілі поки що перспективи. Тому дуже важливо, щоб в Вищій раді правосуддя, тобто якщо ну, найбільш правильно було б оцінити їхні дії з точки зору дисциплінарно, сказати ні, офіційно сказати, от так чинити не можна суддям, до побачення, вибільшене суддя вас звільнено. Як мінімум звільнення. Кримінальний трек, ну це окрема історія. Ну добре, тепер давайте зрештою все-таки про ВККСУ нове, тобто от було обрано новий склад цього органу, це тягнулося з 2019 року, 4 роки, так? Да? Майже. Так, в 2019 році прийняли закон, яким звільнили попередній склад, власне, за провал попередньої реформи. Окрім Верховного суду, є ще історія з оцінюванням 3000 суддів, з яких оцінили так, що звільнили з них лише 15. Тобто піввідсотка напрацювали тодішня Вища кваліфкомісія суддів і Вища рада правосуддя, що ж піввідсотка суддів звільнили. До чого це призвело, можна зараз подивитися, що нічого, принципово нічого не змінилося. Так. Кого обрали? Хто це, кого це обрали? Дивіться, обрали, я скажу так, як відбувалася процедура. Спочатку конкурсна комісія, яка складалася наполовину з міжнародників, наполовину з наших українських суддів, але міжнародники мали пріоритет, раптом голоси 3 на 3 розділяться, вона визначила 32 фіналісти, із них мали вибрати 16, і вибрали, власне, 16 членів Вищої кваліфкомісії суддів. Але вибирала вже на фінальному етапі з 32-16 Вища рада правосуддя. Uh-huh. Вищу раду правосуддя також перезавантажували, чесно скажу, ну не дуже добре. Тобто це відбулося, практика їхня краща вже, але це дуже сильно все ще плоті судова система. Така, яка вона є. І очевидно, що Вища рада правосуддя з цих 32 вибрала 16, ну не найбільш прогресивних, а таких найбільш їм зрозумілих. Хороші новини в тому, що список фінальний настільки хороший був оцих 32, що поганих з них вибрати ну, було практично неможливо. З усіх 32 ми знайшли лише 8, тобто рівно чверть, таких, до кого є хоч будь-які претензії. Ну, типу, одна з них була, а-ля людина задекларувала продаж автомобіля за 49 тисяч гривень, тому що ну, там є оцей ліміт на фінмоніторинг, на розрахунку, там, готівку і так далі. І це все, що ми знайшли по цій людині, так? Ну, от, ну. Небагато. Да, порівняно з іншими речами, це не, ну, тобто, є різниця велика. От, і було пару людей, які, по яких були серйозні зальоти, так би мовити. Перша, це пані Волкова,
колишня суддя, яка була членкинею Ради суддів, яка... суддя Майдану. Яка була, та, яка, є така інформація, але найяскравіше, напевно, це коли вона була в Раді суддів, вона намагалася переконати суддю-викривача Бондаренка визнати і вибачитися перед Бабенком, його головою суду, за те, що він його записав на плівку, він це виклав. Коли він йому погрожував, казав, що ти такий-сякий, не ухвалюєш рішення, яке я тобі сказав, ну і так далі, і так далі. Знову ж таки, нашуміла тоді ця вся історія дуже сильно. Рада суддів тоді сказала, ні-ні-ні, не було ніяких порушень суддівської незалежності, вам все здалося, попри те, що все на плівці записано. І Волкова сказала на співбесіді, що Бондаренко погодився з висновками Ради суддів, причому після цього Бондаренко написав, вибачте, що яке погодився. Вона приходила і мене переконувала в тому, що Бабенко йому дасть працювати, якщо він вибачиться перед ним публічно і визнає, що це всього такого не було. Найцікавіше, знаєте що? Що Бабенка, сама ж Вища Рада правосуддя, недавно, буквально днями, надала дозвіл на арешт, за тримання під вартою. В обох справах, в одній тиску на цього суддю, в другій, то, що він приміщення суду прихватизував і продав. Сам Бабенко в бігах. В Україні його більше... Пан Михайло, я вибачаюсь, я просто для вас це вже, знаєте, реально, я просто... От ви просто вдумайтесь на секундочку, суддя... Ви голова суду. Який приватизував? Вибачте, який... щось мене порвав. Який потім... реально віджав приміщення суду і продав. І втік з баблом. Блін, ну це просто якась історія, знаєте, з Огєнері, чесне слово. Так, так, так. І цей суддя тиснув на іншого суддю, який викривач, який про це все розказав. Вища Рада правосуддя. Тепер Вища Рада правосуддя. Якось пропустив цю історію. Оновлена Вища Рада правосуддя. Визнає, що означає, вони надали дозвіл на арешт і затримання. Це означає, що вони визнають, що принаймні підозра обґрунтована. Тобто вони з високою долею ймовірності допускають, що такі обставини мали місце. І тут же суддю Волкову призначають членкиню Вищої ради правосуддя, попри те, що ця інформація була Вищої кваліфкомісії суддів. Попри те, що ця інформація стала дуже сильно відома після цього. Ще один суддя, якого вони призначили в члени Вищої кваліфкомісії суддів, суддя Луганський, який відпустив 54 п'яних водії, звільнив від відповідальності. По строках, там по різних, там різні схеми є, ми давно описували і багато цих схем. І це на фоні того, на фоні дикої абсолютно історії, яку ми сьогодні згадували, так, коли Стандиром, який п'яний збив нацгвардійця на смерть. От, здавалося б, вже після такого скандалу, і ви призначаєте суддю, який відпустив от таку кількість людей, звільнив від відповідальності. Але, це така ложка дьогтю. З хорошого, з 16 людей, оце єдині двоє, кого призначили, по кому були претензії. Всі решта, по них претензій взагалі не було. З також не дуже хорошого, не призначили жодного з представників громадськості, колишніх членів Громадської ради доброчесності, представників ГОС, зрозуміло, що ні. І не призначили, насправді, двох людей, які, по-перше, один з них Андрій Козлов, який був членом попередньої Вищої кваліфкомісії суддів, кого достроково і незаконно звідти звільнила в змові з попередньою владою судова мафія, і тому він мав право на участь у цьому конкурсі, який вже довів, що він настільки незалежний, що його викидають з того, докладають цих зусиль, викидають з того органу, і який єдиний серед усіх конкурсантів, має це досвід, питання про конституційну спроможність органу. Тобто зараз приходять туди 16 людей, які не знають, що це, про що це, і їм треба набирати 2500 суддів, а їм треба аналізувати ще десь майже дві на кваліфікаційні, і так далі, і так далі. І ще деяких людей, я не буду зараз називати прізвища, щоб мене зараз не звинувачували в якомусь протекціонізмі, але люди, які мали візію, мали енергію, мали амбіції лідерські для того, щоб кудись вести цей орган. І фактично цим Вища рада правосуддя підкосила сильну інституційну спроможність цього органу. Я не думаю, що це прям катастрофа, але це дуже хороше. Я думаю, що орган, здебільшого, ще раз кажу, це перемога, це хороший склад. Я думаю, що він зробить хорошо речі. Але це ще раз свідчення дуже яскраве того, що не можуть судді самі себе очистити. Ніякого суддівського цього самоврядування в нас не має бути наступні, я не знаю, скільки років, поки ми судову владу не очистимо, не оновимо, поки вона не буде мати всю довіру суспільства. І мають бути максимально долучені іноземні фахівці, міжнародні представники громадськості. До речі,
вкотре ми проводимо соцдослідження, вибачте, народ України так само думає, принаймні в питанні виборів Конституційного суду, 53% громадян переконані, що більше половини, що перевагу мають, повинні мати саме представники, іноземні незалежні експерти, а не українські судді чи політики. Ну, просто розумієте, окей, от я розумію, що ви не хочете там одразу їх там фарбувати в чорний колір, але я ж дуже добре пам'ятаю розмови про Верховний суд, де нам теж говорили, ні, ну так, звісно, от є це, але в цілому-то добре, і нормально сформували, і буде робе, а от бачите, як воно вийшло, чи ні, не дивіться, буде так тоді, само? Ми тоді казали, і казали, що це не той Верховний суд, це не в процесі, ми показували на численні порушення, недостатньо було... Господи, прозорості, родичі Ківалова, тут так, господи. Тут такого ні. Тут такого нема. Тут реально в фінал вийшов хороший список і остаточний. Тобто, по кому є питання, ми відразу їх озвучуємо і кажемо, слухайте, отак. Якщо є питання інституційної спроможності, ми відразу кажемо, ну, ВРП підбила їхню інституційну спроможність, правда. От. Але ми відразу кажемо також, що є 14 осіб, до яких у нас питань нема. Чи це означає, що вони всі 100% ніколи нічого не візьмуть, ми цього не стверджуємо. Але якщо вони за все життя професійне до того навіть, ну, типу, найменшої претензії в нас до них немає, то, напевно, ну, все-таки шанс цього вищий, ніж ні. З кого будуть обиратися ці нові, ну, по суті, майже половина цих суддів? Це хто буде? Хто на ці конкурси піде? Це хороше дуже питання. Я, насправді, це питання, це чому нам потрібна ще реформа, дуже потрібна, конче потрібна реформа правничої освіти. Тому що в нас є величезна кількість людей з дипломами юриста, але хороших юристів з них насправді дуже небагато. Ну так. Да. І це в тому числі показують процеси, які зараз відбуваються на з'їзді вищих юридичних навчальних закладів і наукових установ з обрання члена Вищої ради правосуддя. Зараз прямо в ці хвилини відбувається повторне голосування. І це показує дуже багато процесів. Ми зараз, дай Боже, я хочу в це вірити, я в це вірю насправді, що ми відкрили зараз оцей соціальний ліфт. Шляхом того, що ми повністю оновили склад Вищої кваліфкомісії суддів, яка і займається відбором суддів, проводить конкурси і так далі. Да, але ж податись людини, ну, як би, подаватись буде конкретна людина. Але подаватись буде конкретна людина. Ви який суд не придумає вам доброчесного суддю? З Марса не привезе, ну, конечно. Справа. І чи є в нас 2,5 тисячі юристів, от, які готові прямо зараз... Якийсь Городнянський там суд в тому числі, їхати і працювати? Ну, це питання відкрите поки що. Це прямо взагалі відкрите питання. Так, я хотів би вірити. І саме тому зараз нам потрібно змінювати те, як виховуються наші юристи. Більше половини бюджетного замовлення, до речі, державного, в нас іде на міліцейські виші, тобто, як вони правильно називаються, заклади з спеціальними умовами навчання, тобто там, де люди фактично, поліцейські академії, по суті, там, де люди вчаться жити в казармах, марширувати і, вибачте, бити дубинками по голові людей. І ці люди потім ми дивуємося, що ж у нас судді не захищають права людей і якісь вони, ну, не дуже незалежні. І от вам відповідь. Тому ця реформа дуже потрібна, але разом з тим потрібно, ми разом з тим розуміємо, що то надовго, поки ми її проведемо, поки в нас буде, ну, це там 7-10 років мінімум горизонт. Тому нам треба прямо зараз думати, в нас є ідеї, я не буду зараз прямо дуже довго детально в них вдаватися, як це зробити, як придумати так, щоб, ну, максимум витиснути з цієї ситуації. Головне, що відбулося, як нам здається, подивимося по їхній роботі, але кредит довіри ми їм даємо, що це буде вже, принаймні, це точно не буде історія з ВККС Козякова, там, де були люди, які, ну, яким до лампочки, вибачте, те, що відбувається, яким, як сказали, так вони і роблять. Це буде діючий орган, це буде чинний орган, це прям там люди, там і люди, які працювали до того в НАЗК, дуже добре себе проявили в НАБУ, в антикорупційному суді, в адвокати відомі. Ну, тобто, точно по складу там є за що зачепитися. Подивимося, звичайно, по перших їхніх рішеннях, як вони підійдуть до зміни процедури добору суддів, як вони підійдуть до відкритості, до співпраці з громадськістю, до інституційної розбудови власної, ну, і так далі. Зрозумів. Ну і ще хотів встигнути зачепити питання Конституційного суду, о, тому так. Що там теж у нас, друзі, дуже цікавий процес іде. Це, сорі, переб'ю, це якщо оце все, про що ми зараз говорили дуже довго, це нічого з цього не має значення, якщо ми, не дай Бог, програємо Конституційний суд. А ми маємо на це всі шанси, друзі. Прошу, пане Михайло, що там у нас? Дякую. Там у нас дуже довга історія. Нагадаю, Конституційний суд, давайте ще трохи раніше, 20-й рік, Конституційний суд от так от
скасовує нам декларування. Електронне декларування, фактично, та всю систему. Mm-hmm. Через те, що визнає неконституційним кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, на ЗК mm-hmm. підрізає. Ну, тобто, дуже хитро юридично, але фактично мова йде про те, що йде просто в сад все електронне декларування, яке ми будували кілька років підряд. І це дуже яскравий приклад, що якщо в нас є контрольований кимось склад Конституційного суду, то всі реформи злітають просто так от за раз. Mm-hmm. А зараз на розгляді в Конституційному суді антикорупційний суд, реформа Вищої ради правосуддя, земельна реформа, реформа охорони здоров'я і так далі. Зараз можна фонд гарантування вкладів фізичних осіб, ну і так далі, і так далі, і так далі. Дуже коломойська історія насправді. Що у нас буде ще на розгляді в Конституційному суді? Інтеграція до ЄС і НАТО, реінтеграція територій. Вибори. І найголовніше вибори. І вибори, і вже, мені здається, це в публічній площині вже точно є інформація, мені здається, навіть і посадових осіб. Про те, що вони хочуть провести одночасно вибори, бо в нас мали би бути вже восени, а потім мають бути ще навесні. І дія. І вибори в дії. От про дію не готовий сказати, але... У нас будуть прострочені вибори, та? Ну, тобто до осені ми, скоріше за все, вже літо, та? Ми, скоріше за все, не встигнемо закінчити з усім, та? З воєнним станом відповідно. Тобто у нас будуть прострочені і ті вибори. Конституція не каже, що так не можна, але Конституція розводить спеціально в одні восени, другі в навесні вибори, угу. для того, щоб хтось дуже популярний, наприклад, не взяв і не забрав собі всю владу в країні ще більше, ніж є. Якось так сталося, що це саме те, що хоче, ну, як виглядає, зробити політична влада відразу після, після зняття воєнного стану, після закінчення воєнного стану. І це, ну, це дуже великий ризик того, що влада буде сконцентрована ще більше в одних руках, з усіма витікаючими наслідками. І інтерпретувати це буде, чи можна, чи не можна, точно має Конституційний суд. Яка зараз ситуація всередині Конституційного суду? Є п'ятеро суддів, всього 18 в КСУ, 18 mm-hmm. суддів. Є п'ятеро з них, яких політична влада вже контролює. В тому числі четверо, яких вони всупереч рекомендаціям Венеційської комісії призначили до того, як змінена процедура. Mm-hmm. Тому що в 2020 році президент Зеленський звернувся до Венеційки, Венеційська сказала, так чекайте, ваша суперполітична процедура призначення, що ж ви хочете, щоб ваші судді політично не реагували? Чи щось політично не робили кон'юнктурно. Зробіть нормальну процедуру, що нехай це будуть міжнародники і громадськість, до речі, так mm-hmm. і написали. Деполітизуйте її, і тоді, хто пройде цей фільтр, тоді політичні органи, хай їх призначають, вибирають собі на здоров'я. Нічого не відбувається півтора роки. За цей час чотирьох призначають суддів Конституційного Верховна суду. Рада. Супереч цій рекомендації. Верховна Рада призначає свою ж колегу, заступницю голови Комітету з правової політики, з пані Совгирю, яка в конкурс проходить, тому що Конституція каже, має бути конкурс, але в законі зараз, ну це профанація, проходить конкурс в тому ж самому комітеті, якої заступницею голови, якого вона є. Вислуги народу. І неконституційно призначає її в статусі народної депутатки в Конституційний суд. Закон прямо каже, не повинна мати представницький мандат. І не бути політиком. Кичун, пан друг Веніславського, представника президента в Конституційному суді. Ще двоє суддів. Петришин, який в стані конфлікту інтересів був призначений своїм учнем в комісії при президенті. Тобто в жахливий спосіб призначаються четверо суперполітично підконтрольних суддів, і ще один їхній колишній колега з одної кафедри, з ними голосують вони постійно в ряд, ну тобто є політично контрольованими. Ще 5 вакансій на сьогодні вільно, в тому числі 3, які раптово звільнилися через те, що троє суддів від Верховної Ради подали в відставку, ну звільнилися за власним бажанням не так давно, кілька місяців тому. В тому числі одна з них, яка мала, там ті мали кілька місяців, 6 років, а одна мала 5 років. І, ну, тобто, це кричить, аж прям розчищають місця під своїх. І тепер зараз є 5 вакансій. Тепер складаємо 5 плюс 5, виходить більшість. 10, тобто більшість в Конституційному суді, а строк повноважень судді Конституційного суду 9 років. Тих призначили, кого там рік-півтора тому, тобто років на 8, не дай Богу, на зараз буде призначена... прийнята така процедура, яка дозволяє політичні впливи, в нас буде супер більшість в Конституційному суді підконтрольна чи не політична. А тепер скажіть мені, будь ласка, шановні друзі, коли наступного разу ви захочете написати в коментарях, що Буткевич оберзел і просто-напросто накидають на вентилятор. Ну, от не мої слова, а слова пана Жернакова. А тепер скажіть мені, будь ласка,
Хоч ми не будемо надавати зайвої ваги господину Портнову, але давайте ми згадаємо 2010 рік, приход до влади Віктора Януковича і все, що ця істота почала робити і чиїми руками. А тепер порівняйте це з тим, що відбувається зараз. І як це все прикривається війною, тим, що люди не бачать, не цікавляться і так далі. І от коли ви порівняєте, я думаю, що ви трошечки вжахнетесь, друзі, і зрозумієте, що ми маємо всі шанси, я підкреслю, всі шанси виграти війну і отримати тут, ну якщо не диктатуру, то путінську Росію 2000-х років. І все це робиться руками Офісу Президента. От вам, до речі, чергове підтвердження того, про що ми говоримо. Ні, може, звісно, це просто випадковість. Просто раптом подали відставку. Ну, може ж таке бути. Ну, буває. Ну, господи. Чого тільки в цьому світі не буває. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре». Будемо дуже сподіватися, що наші всі ці апокаліптичні прогнози не справдяться. Але, на жаль, будемо це працювати. Чим більше ми будемо звертати увагу на ці речі, тим менше шансів, що буде робити щось. Дай Бог, друзі. І цікавтеся нарешті судами, а то потім в випитуваннях ви всі розказуєте, як ви суду не довіряєте. А як поцікавитись, як це так оце відбувається, так всім лінь. Так не лінуйтесь, друзі. Бо потім за вас хтось вирішить. І вже нічого не зміниш. Дякую за увагу.